Дурманом сладким веяло, когда цвели сады, когда однажды вечером в любви признался ты. Дурманом сладким веяло от слова твоего. Поверила, поверила, и больше ничего. Один раз в год сады цветут весну любви. Один раз ждут, всего один лишь только раз цветут сады в душе у нас. Один лишь раз, один лишь раз. Звезды тихо падали, когда цвели сады. Ми односельчане. Тільки я коли в 5 класі була, то він був у 10. Ми друг друга не бачили тоді. А коли мені вже 16 років стало, я стала в Дом культури ходити, так, хоч під вікна туди дивитися. Ну, а тоді, коли немає піонервожатої або немає учителів, я могла зайти і в Дом культури. От тоді він мене пригласив уже на вальс. Він дуже хорошо вальс танцював. Я інколи з нею танцював. Тоді було, вона пригласила мене на День молодіжі в їхню компанію. От. І на День молодіжі 27 іюня 1962 року я його пригласила до нас в компанію от празднувати День молодіжі. Ну, я кажу, у мене другу, та я кажу, без друга не піду. Вона каже, ми друга покличемо. Ну, от там ми якось вже ближче. І коли він вечором провів мене додому, він спитав: Валя, ти не проти зі мною зустрічатися? Ну, і так, подивився. Мені кажеться, що ти не проти зі мною зустрічатися. Вона каже, не проти. От так і почалося. Та ні, я не проти. Ну, він був порядний хлопець, його всі знали. От, він нормальний був. Сім'я в нього була, з однієї мами состояла. І мама – інвалід другої групи. Ну, я ж тоді в школу ходила. Я в 10 клас перейшла. Ну, вона була 16 років. Дитячий сад. От, ну, він до мене ходив цілий год. Він мене за руку не держав і казав: ти дитячий сад. Провіряв у мене уроки, він вже на 5 років старше. Совітував, що мені треба там. І так у нас продовжалось 3,5 года. От. Це 6 ноября розписалися. Ну, я ж тоді сказала, я ж до тебе не піду, поки ж свадьби не буде. От. Ну, так вийшло, що я тоді осталася. І оце 65-го года. У нас поселилася в хаті любов. Свекрухою я прожила 32 роки. Ми ніколи не ссорились, так як і з Льонею. З перших днів ми дали собі, так сказати, зарок не обідати і не оскорбити друг друга. І по сьогоднішній день я ніколи від нього не чула слова «дура» там і прочее. 50 год ми прожили, це діти скажуть, сусіди нехай скажуть. Ми жили душа в душу. Не без того, що були, може, колись якісь там, ну, без ссор, ну, нельзя. Но ссори були такі, що ми боялися, щоб друг другу нічого грубого, щоб нічого поганого не сказати. Ну, що? Здоров'я нам. Обом. А що ще? Ну, все-таки учитувати, що мені скоро вже 75. З першого дня і по сьогоднішній день
Ми йдемо спати, я цілую, кажу, спокійної ночі. Собі ми можемо пожелати, щоб ще трошки пожити, ведь йому 75 буде, мені 70 буде, я ж теж вже не першої молодості, щоб ми ще трошки пожили і дождалися правнуків. Ми з нею з перших днів, можна сказати, договорилися, що життя довга, полосата, в житті всього може бути, бо може бути і ссори, і скандали. Так от, при любій ссорі, при любому скандалі, друг друга не оскорбити, не обідати і не внесити. І до сьогоднішнього дня ми цього правила придержувалися. Так що нам також ми друг з другом не балакали, не ссорили, не дулись, нас такого не було. А що я її люблю, вона знає сама. Люнічка, а тобі б я пожелала здоров'я, ще пожити довгенько, щоб я сама не осталася, і щоб ти сам не остався, для нас саме страшне. І щоб ми так і любили друг друга до кінця наших днів, і щоб і вмерли в один день, но не скоро. Я тебе люблю, Льонечка.